Мої вітання в ефірі. Тема сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні ми говоримо про те, що знову змінився порядок надання субсидій. Відповідна постанова номер 609 набула чинності 19 серпня. Про деталі нововведення розповість нам сьогодні наш гість. Отож, знайомтесь, Вадим Маруняк, начальник управління департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго дня. І давайте зразу до теми. Отож, які новації були прийняті Кабінетом міністрів і що собою являє все ж таки нова система субсидій? Ну, впродовж поточного року вже було декілька постанов Кабінету міністрів України про внесення змін до діючого положення, яке регулює порядок надання населенню субсидій. Ну, останні зміни полягають в тому, що змінилися дещо правила, скажімо так, згідно з яких будуть обчислюватися доходи громадян, які будуть претендувати на субсидію. Якщо ми з травня місяця автоматично, з травня 2017 року, автоматично зробили перерахунок всім отримувачам субсидій і зробили розрахунок цієї субсидії на літній період, виходячи із доходів за другий, третій, четвертий квартал 2016 року і перший квартал 2017 року, то з жовтня місяця нам необхідно буде, органам соціального захисту населення, необхідно буде зробити розрахунок субсидії на опалювальний період, виходячи із доходів громадян за перший та другий квартал 2017 року. Оце основна така зміна, яка відбулася, яка передбачена постановою номер 609. І на сьогоднішній день органи соціального захисту населення отримали доручення про те, щоб протягом вересня отримати з Державної фіскальної служби всі доходи, які є у громадян, які входять в склад сім'ї, відповідно, в домогосподарство, яке буде отримувати субсидію. Тобто те, що писали в основному журналісти, про те, що для того сьогодні, щоб отримати субсидію, треба подати довідку про доход. Ні, ні в якому разі. Ті сім'ї, які отримували субсидію на опалювальний період 2016-2017 року, їм буде зроблений перерахунок, а вірніше, як розрахунок цієї субсидії на опалювальний період 2017-2018 року без звернень. Тобто ніяких звернень, ні довідок про доходи, ні декларацій, заяв подавати на сьогоднішній день не потрібно. Буде проведено автоматичний розрахунок. Тобто буде проведений розрахунок, перерахунок, і частині буде або відмовлено, або надано субсидію. Так, звичайно, від тих доходів, які громадяни отримували протягом першого півріччя 2017 року, буде визначено їх право на отримання субсидій на опалювальний період. Можливо, якщо доходи збільшилися, скажімо так, а вони реально збільшилися, оскільки ми знаємо, що мінімальна заробітна плата зросла з січня поточного року, от тому, вже виходячи із цих нових доходів, будуть проводитися розрахунки субсидії, відповідно, субсидії будуть призначені, можливо, комусь і відмовлять, оскільки були більші доходи. Можливо, хтось отримає субсидію, але вже в меншому розмірі, ніж він отримував субсидію в минулому році. Ну, для пенсіонерів, я думаю, що якщо сім'ї складаються з пенсіонерів, з непрацездатних громадян, різких таких, скажімо, змін розміру субсидій не відбудеться, оскільки їх доходи, ну, скажімо так, не змінені, да, якщо ці доходи складалися з пенсій. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі, тому можете долучатись до нашої розмови, задавати ваші питання. Номера телефонів бачите на екрані, отож телефонуйте. А ми продовжуємо. З приводу тих, кому відмовлять. Що може стати причиною того, що людині, яка раніше отримувала субсидію, тепер відмовлять? Ну, єдина причина може бути – це тільки розрахунок. По розрахунку не виходить субсидія. Отже, розмір плати за житлово-комунальні послуги в опалювальний період не буде перевищувати визначений відсоток, який встановлений, ну, з відповідною формулою, від доходу при сплаті за ці послуги. Тобто, якщо плата за житлово-комунальні послуги не перевищує встановлений Кабінетом міністрів України відсоток платежу, тому відмовляється в наданні субсидії. А якщо в людини з'явився борг? Постановою
от, зокрема, в серпні місяця чітко зазначено, що у разі, якщо борг за житлово-комунальні послуги за 2 місяці допущений, і він перевищує 340 гривень або 20 неподаткованих мінімумів, це еквівалент 340 гривень, тому субсидії можуть бути відмовлені. Може бути відмовлено, але у разі, якщо громадянин, про що громадянин повідомляється, і протягом місяця він має змогу сплатити такий борг. От, і потім, якщо приносить підтверджуючі документи в управління соціального захисту населення про те, що борг погашено, субсидія розраховується. Тобто відмови не може бути. Ну і, звичайно, загальне правило відмовляється у наданні субсидії у разі, якщо сім'я здійснила покупку, придбала певні товари, оплатила послуги на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Це єдиний платіж, тобто одномоментно сплатив більше 50 тисяч за певну послугу або покупку, або придбання транспортного засобу, об'єктів нерухомості, земельних ділянок, тому в наданні субсидії відмовляється. Тобто, якщо платіж був меншим, до прикладу, 45 тисяч? 45-49, звичайно. А чим тоді зумовлена ця цифра і взагалі сама вимога? Тобто, якщо був розрахунок, то субсидії не може бути? Ну, постанова передбачає, що, значить, якщо є можливість, скажімо так, придбати певні товари, оплатити послуги, то вважають, що є, скажімо так, наряду з цим має бути можливість оплатити ті послуги, якими будуть користуватися громадяни в опалювальний період. То я тому і питала, чим зумовлена сума, тому що якщо 45 тисяч, то це, в принципі, ті самі висновки ми можемо зробити. Сума передбачена, зазначена в постанові, 50 тисяч. От. Тому от і якби урядом передбачена така сума. Дивно, що немає там кроку в якихось там 5 тисяч чи 10. Дивно. Ну добре, тоді говоримо далі. Скажіть, наскільки зміниться все ж таки розрахунок і можливість отримати субсидії для тих, хто є безробітним? Ну, якщо постанова передбачає, що у громадян відсутні протягом періоду, за який береться дохід, відсутні доходи, будь-які доходи, то їх дохід при визначенні права на субсидію доводиться до 2 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це буде сума дорівнювати 3 368 гривень. Тобто, якщо громадянин не працює, то, відповідно, от його дохід буде складатися, середньомісячний дохід, який буде братися до розрахунку розміру субсидії, буде становити 3 368 гривень. Тобто, якщо буде розраховуватись сукупний дохід сім'ї, так, на призначення субсидії, да, то кожна людина, яка є не безробітною, працює, буде їй рахуватись така зарплата. Така сума. Якщо, скажімо, є громадяни, які отримують певні соціальні виплати, це, зокрема, допомога при народженні дитини, допомога по безробіттю, допомога по догляду за інвалідом першої та другої групи внаслідок психічного розладу, така виплата є. От, і інші соціальні виплати, то стипендії, зокрема, для учнів, то до сукупного доходу враховуються фактичні розміри таких виплат. Тому тут ми не завищуємо ніяких доходів, скажімо так, то, що фактично отримано, то і враховується. От, а також, якщо протягом періоду, за який обчислюється дохід, а це, знову ж таки, хочу нагадати, перший та другий квартал 2000 поточного року, якщо є будь-який дохід, ну, скажімо, дохід від здачі в оренду земельної частки паю, от, або будь-який інший дохід, то таким громадянам дохід буде доводитися, але він менший, ніж прожитковий мінімум для працездатних осіб, а це 1624 гривні, то такий дохід буде доводитися до прожиткового мінімуму, тобто не до 2, а до 1 прожиткового мінімуму. Ну і місцевим комісіям, які працюють в районах, містах нашої області, надано право сьогодні визначати, скажімо, право на субсидію, виходячи із доходів громадян, скажімо так, на рівні прожиткового мінімуму. Тобто, ну, можливо, або людина не працює ніде, зокрема,
Але є поважні причини того, що він не може влаштуватися, можливо, хворіє, можливо, зайнятий доглядом за іншими членами сім'ї, то таким громадянам може бути за рішенням комісії їх дохід включений на рівні одного прожиткового, не двох, а одного. Тобто зменшується таким чином. Тобто, якщо людина не працює і на це немає поважної причини, то це, в принципі, її проблема. На субсидію це ніяк тепер не впливає, так? Ну, впливає, звичайно, впливає, оскільки дохід буде братися на рівні двох прожиткових мінімумів. Ні, в плані того, що те, що людина безробітна, якби немає підґрунтя для того, щоб давати... Щоб відмовити взагалі, сьогодні підстав немає. Якщо брати законодавство, діюче на час 2014 року, то, звичайно, якщо працездатний член сім'ї не працював, то надані субсидії відмовлялися. Дякую, пане Вадим. У нас є на прямому дзвінку глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, мене звуть Алла Антонівна, я з Львові, з Хмельницького. У мене ось така виникла проблема. В нашому будинку неправильно розраховували за газ, поставили загальнобудинковий лічильник, але неправильно нам рахували дуже велику плату. Зараз ми з тим всім піднімали питання, розбираємося, але виникла така проблема, що зняли субсидію з деяких людей будинку і виникли борги з іншими установами. У мене таке питання, чи можливо повернути субсидію за попередні місяці, якщо ми докажемо, що це помилка газконтори в даному випадку. Дякую. Дякую вам, пані Алло. Ми почули ваше питання. Отож, пане Вадим. Ну, наскільки я зрозумів, що встановлений був загальнобудинковий лічильник, тому певне споживання, яке було там за місяць, воно якби розкидається між всіма квартирами, в тому числі між тими особами, які там зареєстровані кожній квартирі. Субсидії на сьогоднішній день призначаються, виходячи із соціальних нормативів. Тобто соціальний норматив, до прикладу, якщо в квартирі відсутній лічильник або, ну, скажімо, чи загальнобудинковий, він встановлений, скажімо так, на рівні вже з серпня місяця, на рівні, якщо у нас є плита газова, за наявності централізованого гарячого водопостачання, це 3,3 метри кубічних на одну особу. Тобто виставляється плата, відповідно, береться вартість оцих кубів, норма 3,3. І, відповідно, ціна. Тобто, пані Алла, яка нам зателефонувала, вона зможе отримати субсидію? Ну, чому відмовили, чому, скажімо, прозвучало, питання що, тут в цьому да, відмовили. Що, чомусь відмовили, вірніше, не призначили, скажімо так. Я хочу зазначити, що на літній період практично у нас в два рази кількість сімей, які отримали субсидії, зменшилася. Оскільки субсидії розраховувалися на літній період, лише на ті послуги, на які домогосподарство, скажімо так, використовувало в літній період. Відповідно, немає опалення, а опалення у нас складає в загальному при призначенні субсидії близько 70% вартості. Тому, як правило, на літній період у наданні субсидії не відмовляється, але ми говоримо, що на літній період вам призначена субсидія нульова, скажімо так. Буде початок опалювального періоду, буде врахована соціальний норматив опалення, і тоді вже більшість громадян зможе отримувати субсидії. Нашій глядачці куди потрібно звернутися, щоб все-таки повернули субсидію? Ну, щодо того, що не призначена або призначена субсидія на нульовому розмірі, їй повинні були надати повідомлення. Якщо у разі відсутності такого повідомлення, рекомендуємо вам звернутися, якщо це місто Хмельницьке, на відповідну філію управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Пане Вадим, за отриманням повідомлення. Наша пані Алла, глядачка, є на зв'язку, а вона хоче доповнити. Так, пані Алла, ви нас чуєте? Так, я хочу уточнити. Справа в тому, що субсидію зняли в зв'язку з боргом, а борг на винних повинні газконтори, тому що до нашого будинка приєднано іще два будинка з індивідуальним опаленням, але ці будинки не враховані.
нараховували. Получалося, що нам за них нараховували дуже великі, я зрозумів. Ми вас зрозуміли. 19 кубів на одну людину просто за плиту. Коли стали виясняти це питання, то одразу вже стали розраховувати 2,9 куба, 3,9 куба. Ось так, 3,2 куба, але за деякі місяці ми зараз просто хочемо, щоб нам зробили перерахунок, і вроді би вже обіцяли зробити цей перерахунок, але борг появився і субсидію зняли повністю з травня місяця з людей, в кого є субсидії. Зрозуміло вас, пані Алло. Я зрозумів ваше питання. Ну, наскільки мені відомо, учора на засіданні Кабінету міністрів України була прийнята чергова постанова щодо внесення змін до положення про порядок надання населенню субсидій, якою, зокрема, передбачено, що у разі, якщо громадянин не погоджується із тим, що виникла заборгованість, і відповідно звернувся до суду і оскаржує от цю заборгованість, яку підприємство, скажімо так, йому виставляє до сплати. В такому випадку, якщо буде довідка суду про те, що слухається справа в розгляді або знаходиться в розгляді така-то справа, субсидія буде призначатися на загальних підставах. Угу. Взагалі, тобто, дуже серйозне питання. Це серйозне питання, взагалі, звичайно. Ситуація дивна от в нашої слухачки, оскільки, окрім того, що потрібно було заплатити кошти не за те, що використали, то ще й відмовили в субсидії. Тобто, якщо вони з мешканцями будинку доводять, що борг їхній... Якщо не подають на суд і справа знаходиться в розгляді, то ця підстава є для того, щоб управління соціального захисту населення зробила розрахунок субсидії на опалювальний період і відповідно визначила право на отримання субсидії на літній період. Ну, тут, скажімо так, можливо, вийшла би субсидія, можливо, і ні. Але якщо відмовили у наданні субсидії саме через заборгованість, і у разі, якщо така заборгованість перевищує 340 гривень, там, напевне, да, більше. Тому необхідно подавати. Ну, тут ще інше питання, яким чином дійсно було 19, потім поміняли на 3 і так далі. Тобто щось там з розрахунками в газконторі, напевне, не порядок. Дякую, пане Вадим. Нагадуємо телеглядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі, отож долучайтесь до розмови, телефонуйте і задавайте ваші питання. А розкажіть, пане Вадим, ще що ж змінилось для тих, хто не має прописки місцевої, до прикладу? Ну, постановою передбачено можливість отримати субсидію за фактичним місцем проживання, а не за місцем реєстрації. Загальне правило, що субсидія розраховується на домогосподарство і на всіх членів сім'ї, які там зареєстровані. От якщо людина, скажімо так, фактично проживає, але не зареєстрована, і бажає отримати субсидію, то варіант тут може бути лише такий, що є відповідний договір оренди того житлового приміщення, де особа не зареєстрована, але проживає і сплачує, які нараховуються комунальні послуги, і вона за них сплачує. От на підставі договору оренди можна отримати також субсидію. А в цілому постанова обмежила, уточнила, скажімо так, порядок надання субсидій або за місцем фактичного проживання на підставі договору оренди, або за місцем реєстрації. Тобто в одному місці не може бути у нас, скажімо так, за місцем реєстрації людина входить в склад сім'ї, яка отримує субсидію, і потім людина фактично десь проживає в іншому житловому приміщенні і там ще оформляє субсидію. Тобто такого це поза законом. Дякую. У нас на зв'язку є ще один глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Я мешкаю в місті Хмельницькому, звати мене Сергій. Дивіться, таке в мене запитання. Я є учасник АТО, учасник бойових дій. І мене цікавить по пільгах наших, так само на газ, на світло. Перше питання, що як там врізаються оці куби, прошлий рік була одна, так скажемо, сума, на цей рік друга. І таке питання по дітям. До якого віку діти включаються в так само пільговиків? Ой, з якого віку там, на які спеціальні навчаються, чи по закінченню навчання, і до якого віку? Дякую. Дякуємо вам, пане Сергій. Ну, до складу пільговика, наскільки я зрозумів, це учасник бойових дій, який має право на 75% знижку за плату за житлово-комунальні послуги.
Тобто до складу сім'ї пільговика включається дружина та діти до 18 років. А при цьому є випадки, коли от звертаються, зокрема, за місцем пільговики, звертаються не за місцем реєстрації щодо отримання пільги, а за місцем фактичного проживання. Тобто прописані в одному місці, але там не проживають, оскільки, можливо, десь перевелися і проживають в іншому. Тому звертаються туди, щоб отримати пільгу на от саме те житло, де вони фактично проживають. От в такому випадку необхідно звертатися в управління соціального захисту населення за місцем проживання, а також працює відповідна комісія і може бути надана пільга за місцем фактично, не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного проживання. Тобто, ну, коло сім'ї я окреслив. А з приводу дітей, з якого до 18, віку? Ну, з моменту народження до 18 років. Ага, тобто вони входять. Дякую. Давайте послухаємо ще одного телеглядача, він вже чекає на зв'язку. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Слово попав. Скажіть, будь ласочка, скільки процентів вичисляється субсидії на пенсію, чим і на зарплату? Скільки положено процентів? Скільки відсотків нараховується на пенсію і на зарплату? Ні, ну я зрозуміла питання, так. Да. Який відсоток? Дякую, ми зрозуміли питання, дякуємо, слухаємо відповідь. Який відсоток необхідно сплачувати за житлово-комунальні послуги у разі, якщо до сім'ї призначена субсидія? Ну, на сьогодні цей відсоток, він для кожної сім'ї різний. Він обчислюється, виходячи із середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Ну, щоб, скажімо так, можна було би уявити це, обов'язковий відсоток, він, значить, ну, скажімо, така ситуація, візьмемо сім'ю, в якої середньомісячний дохід становить 6400 гривень. Тобто це чоловік, дружина працює, отримує мінімальну зарплату 3200 гривень. А тому такий відсоток буде розраховуватися відповідно, от в місяць у них 6400 гривень. Ділимо на 3 чоловіка, скажімо так, у нас там ще є дитина. Ділимо на прожитковий мінімум 1624, ділимо ще на 2 і множимо на 15%. І ми отримаємо, що із доходу сім'ї 6400 гривень в місяць така сім'я буде при призначенні субсидії сплачувати лише 10% за житлово-комунальні послуги. Все решта, от, скажімо так, плата за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм, до прикладу, в опалювальний період для них буде становити близько 2000. То відповідно 10%, а це 640 гривень, вони будуть сплачувати місяць за ці послуги. Решта 1560 гривень, це буде субсидія покривати їх витрати. Ще в мене є питання з приводу того, що зараз підходить той період, коли вже можна монетизувати так зекономлену субсидію. Розкажіть, будь ласка, як буде відбуватись цей процес, що потрібно для цього зробити, і, можливо, ми вже маємо якісь цифри чи результати, скільки людей взагалі подало заяви для того, щоб отримати зекономлені ними ресурси? Ну, перший крок в цьому напрямку щодо монетизації невикористаних сум субсидій, він започаткований, скажімо так, з червня поточного року. Відповідно, за даними, скажімо так, підприємств, які надають послугу з опалення, а це газ, Хмельницьгазбуд і Обленерго, у нас по області сьогодні зекономлених сум субсидій на опалення нараховується на суму більше 500 мільйонів. Тобто на сьогоднішній день тільки ми говоримо про монетизацію послуги з опалення. Більше ніякі послуги не монетизуються. От і у разі, якщо, скажімо так, домогосподарство не використовує ту субсидію, яку їм була призначена, яка надана була, і відповідно перераховувалась на підприємство, то станом на 1 травня всі кошти невикористаної субсидії повертаються до державного бюджету. Тобто, незалежно від виду послуги, всі кошти незекономлених субсидій повертаються до бюджету. Але для того, щоб, скажімо так, простимулювати домогосподарство до економного витрачання цих послуг, в цьому році, ще раз повторюся, започаткована монетизація послуги на опалення.
Надається вона на вартість, яка в еквіваленті дорівнює 100 кубічним метрам газу природнього, от, і 150 кВт електроенергії. Зрозуміло, порівняти важко, оскільки зекономлено було 500 мільйонів, а фактично, за даними підприємства газоелектропостачання, одержувачі субсидій, а їх нараховується на сьогоднішній день, саме на перше вересня, нараховується близько 120 тисяч таких одержувачів субсидій. Їм пропонується отримувати на сьогоднішній день кошти у сумі 696 гривень, це 100 кубічних метрів газу, і 150 кВт електроенергії, це близько 135 гривень. Ну, невеликі суми, звичайно, але ще раз наголошую, це перший крок для того, щоб, скажімо так, стимулювати населення до економного витрачання. Я вас переб'ю, пане Вадим, у нас є глядач на зв'язку. Давайте послухаємо питання і продовжимо нашу розмову. Добрий вечір. Добрий вечір, мене звати Валентина. Я хотіла запитати, в мене діти проживають зі мною, і вони зробили покупку більше за 50 тисяч. Нам буде субсидія, можна розрахувати чи ні? Вони прописані разом з вами? Так, вони всі прописані. Дякую, пані Валентина. Якщо розрахунок субсидії проводився з урахуванням цих дітей, які були зареєстровані, які проживають, на яких, в принципі, нараховувалася, напевне, плата за житлово-комунальні послуги, то, відповідно, необхідно повідомити органи соціального захисту населення, зокрема, управління соціального захисту населення за місцем проживання, де ви проживаєте, про те, що членом вашої сім'ї здійснено покупку на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Для того, щоб вони змогли, скажімо так, з жовтня місяця прийняти адекватне рішення. Що я маю на увазі? Не дивлячись на те, що здійснена покупка, питання може бути вирішено позитивно, але для цього необхідна процедура розгляду цього питання на комісії. Ну, якщо це місто Хмельницьке, то міської ради, яка може як виняток надати такій сім'ї субсидію, от право тут за комісією. Тепер зразу виникає, дивлячись, яка покупка, наскільки вона була життєво необхідною, можливо, а можливо, це люди, скажімо так, довгий період що збирали кошти на цю покупку. Що буде з тими, хто не повідомить? Ну, виявити, звичайно, важко, от, але на сьогоднішній день працює відповідні підрозділи Міністерства фінансів України, які моніторять ситуацію щодо цих покупок. І практично ми отримуємо від Міністерства фінансів інформацію щодо проведеної так званої верифікації, яка містить інформацію про ці покупки. Дякую, тобто пане. Потім ці покупки перевіряються, звичайно, але... У нас на зв'язку є ще один глядач, давайте послухаємо питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, Олександр Хмельницький. Слухаємо ваше питання. Хотів би питання вам задати таке. От приходять нам оці квитанції, оці все, а в них постійно якісь помарки пишуть, що я подав, приміру, 9 кубів, мені пише 9,36, чи 6 кубів, приміру, подав, пише мені 6,36, вони що безграмотні, чи що вони, скажіть, будь ласка. Це не тільки, ну, там, газ, та і вода гаряча, там, і, ну, таке все. Дякуємо. Можете якось на це повлияти, чи... Дякуємо, Олександр, ми почули ваше питання. Ні, дякую вам. Ну, на жаль, таких повноважень немає у нас, щоб повлияти, скажімо так, на підприємства, які нараховують оцю плату. У них є певні методики, якщо ви вчасно сплачуєте за послугу, показуєте відповідне споживання, от тому вони фактично і враховують це. Якщо там десь, скажімо так, затрималися із показами лічильника, тому підприємство розраховує більш за все за середніми показниками споживання. Але щоб отримати докладну інформацію, в принципі, це, це питання підприємств, які безпосередньо виставляють такі. От. І вертаючись до монетизації, хочу зазначити, що протягом липня-вересня всі громадяни були повідомлені про те, що їм необхідно звернутися до управління соціального захисту населення із заявами і повідомити спосіб отримання коштів про зекономлені суми субсидій.
Тобто ті, які мали на рахунках невикористані суми субсидій з планом на 1 травня поточного року, мають можливість звернутися. І хочу зазначити, користуючись нагодою, про те, що, знову ж таки, от вчора було прийнято рішення про те, що цей період продовжено до 1 листопада 2017 року. Тобто можна звертатися ще... Хто не встиг, тим потрібно писати заяву і подавати у соцзахист. Так? У нас є на зв'язку ще один глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я хочу запитати. Я сама зголошена. Хочу запитати. Я перейшла на чоловіку пенсію. Маю 1008. Скажіть, будь ласка, яка мені буде субсидія? Дякую за ваше питання, пане Вадим. Ну, пенсію, то ми почули, да, розмір. Враховуються також інші доходи, можливо, десь земельний пай, тобто дохід від оренди. Також тут слід зазначити про те, що розмір субсидії залежить від характеристики житла. От, від того, скільки там зареєстровано на житловій площі осіб. От, ну, а хочу також зазначити, що на опалювальний період 2017-2018 року збільшена норма житла, на яку будуть призначатися субсидії, тобто збільшена опалювальна площа житла для осіб, які складаються з однієї, з двох осіб, непрацездатного віку. Якщо раніше ця норма становила 63 квадратних метри, то на сьогоднішній день вона збільшена до 75 квадратних метрів. І тут вже не треба просити якісь комісії, звертатися на комісію для того, щоб збільшити цю норму. Тобто, якщо людина зареєстрована одна, от, і в неї будинок там близько 80 квадратних метрів, то норма житла, на яку буде призначатися субсидія, становить 75 квадратних метрів. Ну, майже вся площа будинку житлова. Тому, якщо пенсія 1800, наскільки я зрозумів, то, ну, я думаю, що не більше 10% така громадянка буде сплачувати за газ в межах, знову ж таки, соціального норматива. Тут також слід зазначити, що зменшилася норма використання природнього газу при призначенні субсидії. Якщо в минулому воно становило 5,5 кубічних метрів, соціальний норматив, на який ми нараховували субсидії, то на сьогоднішній день воно становить 5 кубічних метрів. Тобто норма газу зменшилася. Дякую, Вадим. Пане Вадим, у нас є ще один дзвінок. Дуже глядачка хоче задати питання. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звати Олена. У мене є таке питання. Я була субсидією в січні місяці, написала заяву на субсидію, мені ще не можуть її вернути. Скажіть, будь ласка, як мені можна до кого звернутися, як зробити? У мене маленька дитина. І хочу звернути, не знаю як. Дякую. Ми почули ваше питання, пане Вадим. Ну, за загальним правилом субсидії призначаються з місця звернення. Тобто, якщо звернулася громадянка вперше, в такому-то місяці, то субсидія буде розраховуватися з цього місяця, з першого числа цього місяця. Ну, в окремих випадках можливо повернення субсидії. Тут необхідне рішення комісії місцевої. Якщо таке рішення є, то відповідно розрахунок субсидії буде проводитися, з того терміну, який зазначений там у рішенні комісії. Тут важко щось відповісти, однозначно треба з'ясувати обставини. Куди нашій глядачці потрібно все ж таки звернутися? Перш за все, повну інформацію можна отримати в управлінні соціального захисту населення за місцем проживання. От, якщо є якісь, скажімо так, непорозуміння або чомусь, людина вважає, що неправильно там якісь є. Вкралися помилки, можна звернутися до департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Дякую, пане Вадим. Я нагадую, що в нашій студії сьогодні був Вадим Маруняк, начальник управління департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. І на сьогодні ми з вами прощаємося, зустрінемося завтра у цій студії. На все добре.